Напередодні Нового року журналісти Суспільного поцікавились, як запоріжці готуються зустрічати 2020-й і чи вірять у різноманітні прикмети. Традиції вірити, що треба Новий рік зустрічати, наприклад, там відповідно до року мишки, якісь кольори обирати. Ну ні, я ні. А ось мої батьки так. Мама там вже накупила різних кольорових шариків на ялинку. Так, вона в це вірить. А вірите в якісь традиції? Можливо, якийсь спеціальний костюм шукаєте? Тільки в сімейному кругу. Тільки в сімейному колі. Зазвичай готуємо традиційні страви. А щодо вбрання, то хто що вдягне, може хтось і корону мишки вдягне. Я намагаюся просто по-святковому вдягнутися, аби гарно до свята було, бо по-домашньому щодня можна ходити. Взагалі люблю жовтий та зелений колір, а який буде, не знаю. Трохи вірю в гороскопи, читаю їх, цікаво. Ну, знаєш, синього кольору треба мишка. Ну, не знаю, ще не думала. А читаєте от напередодні Нового року, можливо, якісь статті, що там те чи те треба приготувати? Да, читаю. Цікавлюсь. Новий рік – це виключно сімейне свято, тому зустрічати його треба в колі своєї сім'ї. Парадний одяг, він дає святковий настрій, тому, звісно, в парадному починати треба. Я нічого не читаю, ну, мабуть, мишка потребує чогось такого яскравого, феєрічного і емоціонального. До Нового року залишаються лічені дні. Робота в майстерні кипить повним ходом. За словами дизайнерки Ангеліни Данченко, модні тенденції 2019 року плавно перейдуть в наступне десятиріччя. В році мишки будуть панувати м'які пастельні тона. Мишка буде у нас біла металічна. Мишка у нас буде біла та металева, тому дівчатам я прадила бути в світлих тонах – білих, пастельних, що світло-світло ніжно-сірого кольору, теплі або холодні відтінки, але не чорний. Краще, аби чорного кольору не було в гардеробі і жодних тваринних принтів, наприклад, леопарда чи ще якогось. Треба підбирати такий одяг, аби речі вас не сковували, оскільки мишка любить волю, комфорт. Треба м'які хвилясті тканини, вільний покрій, можливо, шовк або атлас, оксамит, велюр, а також натуральні тканини. Не треба жодних корсетів, вузьких брюк, лосин. Все повинно бути природнім і натуральні тканини, звичайно ж. А ось блискітки, паєтки вітаються. Краще Новий рік зустрічати в довгій сукні, аби тіло було закрите. Аксесуари та взуття також повинні бути елегантними. А ось чоловічі модні тенденції плавно перейдуть з 2019 року в 2020. Це ж всі ті ж вузькі та короткі брюки. Кольорова гама також пастельна, а також монохромність, тобто всі речі мають бути в одній кольоровій гамі. Для українців і для запорожців. Для українців та запоріжців прогноз взагалі-то однаковий, тому що гороскоп Запоріжжя добре поєднується із картою України. 2020 рік буде важливим. В кінці 2020 року в Україні почнуть покращуватися справи. Рік буде непростим. Акцент в цьому році роблять на промисловість, на військову галузь. Будуть зміни в економіці. Українцям треба буде створити міцний фінансовий фундамент. Не буде якоїсь легкості та везіння, будуть труднощі, якщо людина, наприклад, буде долати якісь перешкоди, то це добре, значить вона на правильному шляху. Цей рік потребує цілеспрямованості, планування, роботи. Наприклад, для жінок в травні-червні – місяці стосунків, а вже вересень, жовтень і листопад – більше для чоловіків. Це і зростання в кар'єрі, це період рішучих дій і змін. Якщо подивитися на гороскоп, то найбільш вдалим він буде для земних знаків – козерогів, дів і тельців. Але цей рік особливий, тому успіх пліч-о-пліч тиме зі складнощами. Для скорпіонів і риб буде непогано. Поганий рік. На овнів чекає успіх в кар'єрі, але треба докласти зусиль. Для левів і водоліїв – спокійний рік. Зміни чекають на раків та терези. За словами психологині Оксани Дерибенко, важливу роль у сприйнятті прикмет, традицій, модних тенденцій та передбачень відіграє самонавіювання. Люди вірять в ці насправді традиції, прикмети, тому що вони допомагають їм в житті. Вони знижують рівень тривожності, підвищують впевненість у собі. Що таке віра в ці ось прикмети і традиції? Це робота мозку, самонавіювання, а також певних подій, явищ. Тобто просто співпадінь. Головне не перекладати відповідальність за свої невдачі на ось ці якісь там прикмети, ось якщо я це зроблю, це справдиться, а це ні. Головне розуміти, що потрібно раціонально ставитися до життя. Цифри цього нового року – 2020. Чи має це якесь значення, розкажуть далі спеціалісти. Мода мінялась гаразд. Мода змінювалась набагато стрімкіше, категоричніше. З сезону в сезон вводились зовсім протилежні тенденції. Не було плавних переходів.
підходів, як зараз. Кардинальних загальних змін не буде в наступному році. Наприклад, модні були широкі брюки-кльош. Так вони і залишаться в тренді, а також комбінезони, вільні жакети, але все в м'яких тканинах. Але є супер або ультрамодні тенденції. Ми їх не беремо до уваги, бо вони завжди виділятимуться. Цей рік він і завершальний одночасно із проблисками нового майбутнього, і вони почнуться в березні і триватимуть до червня, а в грудні вже початок нового періоду взагалі. Людей часто лякають такі нові етапи, цифри, люди намагаються трактування якесь цьому знайти, таке подвійне, але не потрібно цього робити, потрібно слухати себе, налаштовуватись на позитив, знаходити знову ж таки в собі сили роздрібнити велику ціль на якийсь маленький. Кроки для її досягнення, спланувати, спокійно порадитися зі своїми близькими, відчути від них підтримку, поділитися цим позитивом, щастям, і все буде добре. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.